Сьогодні я би хотів, щоб ми подивилися у книгу Самуїла, перша книга Самуїла, і подивилися на історію Саула. Чому вона може навчитися? Знаєте, я коли так читав, кілька разів читав, але мені останній час, як то я почав дивитися на те, і вроді у простих рядках, але відкривається те, що я колись навіть би і не подумав, і не побачив. І та історія, взагалі та історія, відколи почалося, що народ захотів царя, і коли Саул царював, я взяв для себе декілька уроків і хотів би ними з вами поділитися сьогодні. 1 Самуїла, 8 розділ, спочатку. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я первородного сина його Йоїл і другого його Авія, судді в Беншеві. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялись до зиску, і брали підкуп, і ламали закон. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла дорами, та й сказали до нього: «Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер постанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: «Настанови нам царя, щоб судив нас». І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: «Послухай голосу народу того, що щодо всього, що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, а мною погордували, щоб я не царював над ними». Ми бачимо, з чого якби почалася історія, коли народ попросив собі царя. Народ каже до Самуїла: «Ти вже старий, а твої сини не роблять так, як би то вони мали робити. От дай нам царя, щоб царював над нами». І коли подивитися, чому вони просили царя, 20-й вірш, він ще більше, глибше каже. І коли Самуїл пояснював народу, що які права царя, що він буде робити, він буде забирати на війну, буде йому до нього працювати, і те все. І написано, та народ відмовився слухати Самуїлового голосу, та сказав: «Ні, нехай тільки цар буде над нами, і будемо ми, як усі люди». Ми бачимо народ ізраїльський, який жив серед багатьох людей, так як ми живемо зараз з вами, дивилися навкруги, і вони сказали: «І ми хочемо бути, як усі люди». Народ Божий, якого вивів Бог, над яким був Бог, який показував свої чудеса, і не один раз, вони кажуть: «Ми хочемо бути, як всі люди. Ми хочемо бути, як всі люди». В чому причина? І з чого то все почалося? Якби вони знайшли таку причину: «Бо Самуїл, твої сини не так судять, як має бути, давай нам царя, може він нас буде судити ліпше». Бо Самуїлові сини написано, що вони вхилялись до зиску, брали підкуп і ламали закон. Вони знали, що вони мали робити, але вони так не робили. Брали хабарі, робили неправильно. І ми бачимо, люди те все бачили. І я собі задав питання: а як впливає моє життя на людей і що вони бачать? От вони Самуїлові упрекнули його і сказали: якби за те, що твої сини не роблять так, як мають робити, дай нам царя. Вони мали якби повід для того, щоб просити царя. Але на самом ділі вони хотіли бути, як всі люди. Але вони згадали те, що що його сини неправильно ходять. І ми бачимо, та історія мені говорить про те, що люди, які є коло нас, вони дивляться на нас. Можливо, вони нам нічого не кажуть, але вони дивляться і роблять свої висновки. І, можливо, дещо в їхніх поступках може бути те, що вони подивилися на нас і скажуть: а що йому можна, а що мені ні? Та нічого з ним не сталося. Нам здається, що коли ми просто живемо, якщо нам ніхто нічого не каже, значить воно ніхто нічого не бачить. Але ми бачимо, люди бачать і люди реагують, і прийде час, коли вони можуть сказати те, що вони бачать. І далі ця історія продовжується, і написано: «І вислухав Самуїл усі слова народу і пересказав їх голосно Господеві. А Господь сказав до Самуїла:
Послухайся їхнього голосу і постав їм царя. І сказав Самуїл до ізраїлевих людей: «Ідіть кожен до свого місця». І ми бачимо, тут починається Саул, іде шукати ослиць, які загубилися в його батька. І вони не можуть їх знайти, і той слуга каже: «Там в тому місці є один Божий чоловік, який тобі точно скаже правду. Давай, каже, ми підемо до нього». А Саул каже: «А з чим я піду, як у нас нічого нема, а так з пустими руками не підеш». Той каже: «У мене там в руці є, каже, чуть-чуть є щось, ми їм дамо те, що маємо». А у 9 розділі 15 вірш каже: «А Господь за день перед Сауловим приходом виявив Самуїлеві, говорячи: цього часу завтра пошлю до тебе чоловіка з Веніамінового краю, і ти помажеш його на володаря над моїм Ізраїлем, народом, і він спасе народ мій від руки филистимлян». Ми бачимо, якби казалося случайно, Саул пішов в те місце, але то не случайно. Божа дорога – то не є наша дорога. І ми бачимо, він йшов, тому що вони шукали ослиць, і прийшли в те місце, і вони зустрілися з Самуїлом. Самуїл, я думаю, думав: «Господи, а ну, звідки знає, звідки я їм царя візьму?» Як по-нашому сказати. А Бог і те бачив наперед, і каже Господь Саулові, що завтра я тобі пошлю ту людину, яку ти маєш поставити. І ми бачимо, так воно і стається. Саул приходить, вони зустрічаються, і вони потім, Самуїл його кличе до себе на вечерю, там, де було 30 людей, зібралися поважні люди, і Самуїл йому дає кусок м'яса серед поважних людей. І він каже, Самуїл каже, 10 розділ, коли вони там вони сиділи, Самуїл йому каже, налив посудину оливи і вилив на його голову, і поцілував його, та й сказав: чи це не помазав тебе Господь над спадком моїм на володаря?» Ми бачимо, виливаючи оливу, він помазав його на царя. І потім він каже: «І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ним пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо з тобою Господь». І 9 вірш. «І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив його серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди в Гів, аж ось громада пророків на зустріч йому, і злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них». Ми бачимо, Самуїл йому дещо він розказав, хто з тобою зустрінеться, як то буде. І на що би я хотів звернути увагу, каже: «І злине на тебе Дух Господень, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною». Ми бачимо, коли Дух Господень сходить на людину і готує його до якогось служіння, людина стає іншою. І тут так і написано: «І станеш іншою людиною». І то йому каже Самуїл, і так з ним стається. І ми бачимо, злинув на нього Дух Господень, він був між пророками, і він пророкував, і коли зустрів його дядько, він не сказав йому, що він вже помазаний на царя. Але на що би я хотів звернути нашу увагу, що каже: «І станеш іншою людиною». Брати і сестри, коли Дух Господень сходить на людину, вона не може лишатися такою, якою вона була. Людину Бог міняє. І коли Бог готує людину до якогось служіння, Бог дає все необхідне людині для того, щоб вона могла звершити те служіння. І ми бачимо, як у Новому заповіті ми читаємо, що прийде, коли Дух Святий злине на вас, то ви будете мені свідками, ви будете мати силу йти і робити, і проповідувати, і виконувати те, що я вам даю. І ми бачимо в Старому заповіті, коли Дух Господень сходив на людей, на яких Господь ставив на якесь служіння, він міняв їхнє серце, і вони могли виконувати те служіння, і вони знали, як його виконувати. І друга істина, яку я взяв: Бог міняє людей. У Старому заповіті Бог міняє людей. Бог
вірний своєму слову і те, що він сказав. І написано, що Бог змінив його серце на інше. Колись наше серце були кам'яні, колись в нашому серці не було Бога. Але коли ми зустрілися з Господом, Бог поміняв наше серце, брати і сестри. І не може бути, коли людина віруюча, і вона каже, що вона знає Господа, а вона лишається такою, якою вона була. Можливо, той такий період новонародженого може бути трохи затяжний. Людині треба щось робити. Або, можливо, людина просто знала про Бога. І нічого не міняється. І треба людині розуміти те, і треба щось робити. І коли Дух Господній прийде, він обов'язково зробить переміну. І то кожен пережив із нас. Ми колись, може, знали про Бога, але нас щось тягнуло, ми не так робили, грішили. Коли Бог торкнувся нашого серця, ми розуміємо, що є добро і що є зло. І коли ми щось навіть неправильно робимо, Дух Святий торкається і Він облічає нас. І яка наша реакція? І коли ми читаємо далі, Саула помазують на царя, Саул царює, але щось з ним починається, щось з ним робитися. І в 13-му розділі ми читаємо, Саул не послухався Самуїла. Прийшов непослух у його серце. І написано 13 розділ, 8 вірш. І чекав він 7 день умовленого часу, щоб призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул, приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви, і він приніс цілопалення. І сталося, як скінчив він приносить цілопалення, то ось приходить Самуїл, і вийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його. І сказав Самуїл, що ти зробив? А Саул відказав, бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на мовлений час тих днів. А филистимляни зібралися у Міхмаші. Ми бачимо, Саулу треба було дочекатися Самуїла. Саул того не зробив. І Самуїл його прикає, каже, що ти зробив? І сказав Самуїл до Саула, ти зробив нерозумне, не послухав, що наказав, що не послухав ти наказів Господа Бога свого, що наказав тобі. Бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем. А тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукав собі мужа за серцем своїм, і Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав тобі Господь. Ми бачимо, Бог міняє серце Саула, але проходить час, з людиною щось стається. І ми бачимо, появляється непослух. Саул робить так, як він вважає за потрібне, а не так, як йому було сказано робити. І ще одне місце, де говориться за непослух, то ми читаємо 15 розділ, і там також говориться про те, що як Саул не послухався те, що він мав зробити. 15 розділ, 7 вірш. А Саул побив Амалека від Халіви аж до місця, де йдеш до Шуру та напроти Єгипту. І зловив він Агага, амалицького царя живого, а весь народ зробив закляттям та й побив вістря меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом і над найліпшим з його худоби дрібної, з худоби великої, та з товару годованого і над вівцями, та над усім добром, і не хотів зробити їх заклятим. А все маловарте і худе його зробили заклятим. І коли зустрічається з ним Самуїл, а Самуїл сказав, а що це за мекання цієї отари в ушах моїх та голос великої худоби, що я чую?
Що ти вже п'ять зробив не так? Чого ти так зробив? Тобі ж було наказано то все вбити, продати, як тут написано, закляттю, не брати з того нічого, а ти зробив оп'ять по-іншому. І ми бачимо 21-й вірш. А народ узяв із здобичі дрібну та велику худобу, як початок закляття, щоб принести жертву Господеві, Богу твоєму, в Галгалі. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертв таке, як послух Господнього з голосу, тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого жиру. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавильство, як провина на службі бована, через те, що ти відкинув Господні слова, він відкине тебе, щоб не був ти царем. І ми бачимо, Самуїл вже йому дуже строго каже, ти відкинув Господні слова. Ти не просто послухав, ти не просто зробив якусь таку помилку, людина робить помилку. Ти їх відкинув, ти розумів, що ти неправильно робиш, і ти те зробив, тому що ти так порахував, що то так має бути. І ми бачимо, що стається з людиною. Коли Самуїл, як його ставити на царя, зібрав народ ізраїльський, ми там читаємо спереді, і прийшло коліно за коліном, рід за родом, сім'я за сім'єю, і попало на Саула. А Саул де? Саул злякався, чи що він спрятався в обозі, написано. Його шукали, щоб привезти, показати, що то ваш буде цар. І ми бачимо, проходить трохи часу, і вже Саул стає зовсім іншою людиною, він вже починає, як Самуїл йому каже, ти відкинув слово Господнє. То він боявся і каже, та я такий самий менший, та я нічого не вартий, та як воно. А тоді він починається в нього гордість, починає він робити так, як він вважає за потрібне, не слухаючи Самуїла і той, хто би його наставляв, хто дійсно чув голос Божий і передавав йому те, що казав Господь. І у Слові Божому ми знаходимо, що Саул поставив собі пам'ятника. А про що це говорить, коли людина себе так возвеличає? У людському серці є гордість. Зароджується гордість, і ми бачимо, людина возвеличується, і вже ті, кого він раніше слухав, від кого був залежний, він починає відкидати, він починає не слухати. І Господь йому сказав, що він забере від нього царство. За те, що ти відкидаєш слово, за те, що ти відкидаєш те, що я тобі сказав. І коли ми читаємо в кінці, як сталося, як Саул, ми бачимо, загинув, він і його сини загинули. І царство його було передано Давиду. І зробив я для себе, брати і сестри, урока. Господь міняє серце людини. У Бога нема нічого случайного. Бог слідкує за виконанням свого слова. І Бог не лишає, як Бог реагує на те, що робить людина. І коли людина старається жити по Слову Божому, коли людина любить Господа, її серце наповнене Господом. І ми чули за любов. І якби я так собі розмірковував, коли брат говорив, якби в Саулі дійсно було наповнено настільки серце любові, як воно має бути, він би не гордився. Він би слухав, що йому каже Самуїл. Він би дійсно каявся в тому, та як каявся його батько, як його каявся його син Давид. Ми бачимо, він того не робив. Він того не робив, в серці появився непослух. І непослух, написано, то є такий гріх, як ворожбитство. А коли Саул у самому кінці ми читаємо, він повбивав всіх ворожок, всіх повиганяв, а тоді сам прийшов до ворожка. Він тоді сам прийшов до ворожка. 28 розділ каже, третій вірш, а Саул повиганяв із краю ворожбитів та віщунів. А потім 12 розділ каже, він пішов до жінки, і побачила жінка Самуїла та крикнула сильним голосом і сказала та жінка до Саула, говорячи, нащо ти обманув мене? Ти ж Саул. Ми бачимо,
Саул повиганяв всіх ворожбитів, потім сам настільки опустився, що сам прийшов до ворожки, не знав вже, що робити, не знав, що з ним буде. Каже, він каже, я до Господа говорю, він не відповідає. Та ти ж наповнив своє серце непослухом, ти наповнив серце гордістю забито, ти не робиш те, що ти маєш робити, ти написано, як Самуїл сказав, ти відкидаєш Слово Господнє. І написано, що Господь зробив, як говорив через мене Господь, взяв царство з твоєї руки і дав твому ближньому Давидові. Брати і сестри, наскільки може людина впасти? Наскільки людина може помінятися через деякий час? І причина в кому? Причина в самій людині. Причина в самій людині у відношенні людини до Бога, відношенні людини до Слова Божого, у відношенні людини до тих людей, яких би дійсно треба було послухати, через яких говорить Господь. А він каже, я питаюся Господа, а Господь мені не відповідає. І зберіг би нас Господь, брати і сестри, від того, щоб коли ми питаємося Господа, щоб ми чули Його голос. Коли Господь нам говорить, щоб ми розуміли, що то Господь нам говорить. І коли ми розуміємо і читаємо Слово Боже, то ми розуміємо, що в нас має бути спільність із Господом. А яка може бути, як ми можемо чути голос Божий, коли серце наповнено, може, чимось іншим? Як може бути серце чисте, коли в ньому є непослух, коли в ньому є той острівок того, що належить не Боже, а то є якби частинка або територія, ворожа територія. Чисте серце, воно відкриває або приводить до глибоких відносин із Господом. І ми чуємо голос Духа Святого. І коли ми чуємо голос Духа Святого, ми глибше пізнаємо нашого Господа і Його волю в нашому житті. А коли ми маємо здорові стосунки і спільність із Господом, ми духовно зростаємо. І тоді в нашому серці нічого не зароджується. Тоді в наше серце чисте, і написано, що блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. А вони Бога і побачать, вони Бога і почують у цьому житті. І поміг би нам тому Господь. І Слово Боже говорить, що приповісті кажуть, що над усе, що лише стережеться, серце своє стереже, бо з нього походить життя. Ми бачимо, коли людина щось допускає своє серце, щось нечисте, коли в тому серці є якийсь такий зародиш малий, і його вчасно не викоренити, він може принести велику біду, наробити у житті людини. І у 1 Івана, як говориться, діточка, ми маємо, якщо б хтось і згрішив, то ми маємо заступника, ходатая Ісуса Христа. І коли ми будемо і сповідувати наші гріхи перед Ним, Він, будучи вірний і праведний, що Він простить нам. І кров Його, Ісуса Христа, Сина Божого, омиє нас від всякого гріха. І коли ми чесні перед нашим Господом. Коли Саул, каже, просив Самуїла, щоб почти мене перед людьми, він дуже переживав за свою репутацію. І навіть коли він говорив, що да, я неправильно зробив, але то не було чистосердечне таке покаяння, та як коли Давид каявся. Він то сказати сказав, але він сказав по причині того, щоб він був на тій висоті, залишився, на якій він і був раніше. Але ми бачимо, гордість і лицемірство, воно до добра ніколи не приводить. І збери би на Господь, щоб ми, як віруючі люди, ми знали, що нам необхідно в нашому житті і чим нам необхідно запастися, щоб встояти, щоб нічого в наше серце не зайшло, те, що не угодно нашому Господі. Господу. У Ефесянам 6 розділ, 10 вірш, з 10 до
19-го, там написано, що нарешті мої брати зміцняться Господом та могутністю сили Його, заодягніться у повну Божу зброю. Ми бачимо, диявол, він не лишає, він не сидить, склавши руки, ну, раз ви вже діти Божі, я вже до вас не маю ніякого доступу. Він старається, щоб звести або вкрасти, вбити і погубити. Так говорить Слово Боже. А для того, щоб противостати йому, написано, що заодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів діявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ми маємо духовну брань, ми маємо духовну війну. І в тій духовній війні нам треба бути духовно сильними. Через це візьміть повну Божу зброю, написано, щоб ви могли дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і задягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелію миру. А найбільше над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Лукавий пускає в нас стріли. Так говорить Слово Боже. Щоб ви могли погасити всі вогнені стріли лукавого. Не деякі, написано всі. Візьміть і шолом спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Брати і сестри, без Слова Божого, без того, що нам говорить Господь, нам буде неможливо стояти в тій духовній війні. І коли ми дивимося, що нам необхідно, то, що нам необхідно, то залежить від нас, чи ми його приймемо, чи ми його візьмемо, чи ми його відкинемо, так як Саул. А для того, щоб його мати, для того, щоб мати те Слово Боже, для того, щоб розуміти, треба час, який дарував Господь, правильно розділити і обов'язково виділяти час для того, щоб озброюватися. Не тоді хапатися, коли вже треба буде в війну вступати, а для того, щоб вступати, треба приготуватися і бути готовим для того, коли треба вступити в ту духовну битву. І Слово Боже закликає нас до того, щоб ми зміцнялися у Господі. Брати і сестри, давайте будемо чути те, що нам говорить Господь. Давайте, щоб наші серця були відкриті. Для того, щоб наші серця були відкриті, нам необхіден, як вже пастор наголошував, Дух Святий і тема цього року нашої церкви – присутність Духа Божого в нашому житті. І коли ми дивимося на історію Саула, коли Дух Святий зійшов на нього, він поміняв його. Але часом проходить час, і людина може або відкинути, або людина може прийняти. І дарував би Господь, щоб ми були ті люди, які мали повну Божу зброю і чули голос Духа Святого, і наше серце було наповнене любов'ю. А Богу нашому нехай буде слава навіки.